Якраз зараз вже розпочався навчальний рік новий, хтось пішов до вишу, хтось до школи. Усі ми не любимо ці вранішні прокидання. І дуже круто. Особливо ми в 4:30. Особливо ми, так. Але дуже крутою альтернативою, ми не можемо собі цього дозволити, а ви можете, наприклад, пройти дистанційне навчання чи онлайн навчання. Тобто, Юля веде до того, що якщо вас не влаштовує стаціонарна освіта, в Україні вже є люди, які намагаються створити і вдало це роблять онлайн, можливість навчатися. Не будемо довго затягувати, просто оголосимо нашого наступного гостя. Це Ілля Філіпов, представник TEDx, засновник студії онлайн-освіти Едера. І вже нас завітав фізик. Привіт. Так, іншими словами. Привіт. Ти український Шелдон Купер? Чи ні? Ні. Присідай, не розумію. Сідай, будь ласка. Коротко, ні. Дякую. Я український Ілля Філіпов. Я український Ілля Філіпов. Так. Ілля, ми знаємо історію, що ти ніби збирався вступати до аспірантури в Сполучених Штатах Америки. Так. І міг це, в принципі, зробити, а в якийсь момент ти вирішив, що ні, я залишаюсь в Україні, буду робити тут онлайн-освіту. Що стало відправною точкою, коли ти вирішив залишитися тут і робити проекти тут? Насправді це випадковість. Ми на п'ятому курсі з одногрупником якраз вирішили зробити онлайн-курс фізики, якраз перед відправленням до США. І ми зробили його, написали самі, здизайнували і так далі, залучили декілька ще друзів. Ми думали зробити просто один онлайн-курс і далі вже їхати. Але коли пішли перші відгуки, ми зрозуміли, що нам цікаво продовжувати далі, відтермінували на рік, а потім якось так відтермінувалося зовсім. Що таке онлайн-курс? Ну, тобто, я в даному розумінні, що це було? Якісь відео чи якийсь посібник онлайн? Що це? Якщо коротко, то це такий був комплекс матеріалів. Це відео-лекції. Далі це автоматичні тести на платформі. Тобто ти заходиш, реєструєшся, і там у тебе є модулі, є лекції, є тести, є відкритий форум, є інтерактивний посібник супроводжуючий. Ви це все збирали докупи, чи ви це все писали як автори? Все писали і створювали повністю з ними. І скільки це часу зайняло? І звідки таке бажання альтруїстичне? Ну, перший курс та інтерактивний посібник по саме з фізики зайняв десь 8 місяців, напевно, створення, розробка. Нам було просто цікаво. Ми порівнювали там західні методики викладання та наші. Нам було дуже цікаво створити гарний продукт, здизайнований, гарний і так далі з фізики. Ну дивись, говоримо багато про фізику. Я просто зараз буду ставити дуже серйозне запитання, добре, і воно мене дуже болить. Тому що в одному з інтерв'ю ти сказав, що якщо ти розумна людина, то ти знаєш фізику. Угу. І навпаки, якщо ти знаєш фізику, то ти розумна людина. Мій тато, мабуть, би сказав, що якщо ти знаєш історію, ти розумна людина. Я навіть не знаю, що я хочу сказати, але однозначно очевидно, що фізику я не знаю так добре, як ти, і, в принципі, дуже погано знаю. От прокоментую, що робити людям, які не знають фізику. Нам що, зараз перестати вважати себе розумними людьми? Як жити далі? Добре, що ти сказала про тата, тому що це цитата не моя, насправді. Це в інтерв'ю я якраз цитував батька. Свого батька? Так. А тебе тато фізик? І тут я про батька теж. І тато, і мами фізики, і бабусі, і дідусь. У мене така династія. Що ти погоджуєшся з цими словами? Я це описував у статті, як мене мотивували вивчати фізику в дитинстві. У мене насправді в школі ніколи не було дуже гарного вчителя з фізики. І взагалі я її полюбив тільки через те, що мене мотивував на це тато. Тобто ти одразу зараз так непрямо натякнув на проблеми чи там, скажімо, недосконалості шкільної і не лише шкільної освіти, враховуючи те, що ти взявся навіть потім за оцей курс? Я навіть не натякнув. Ти відверто кажеш, що народ, в нас освіта... У нас бувають проблеми так у школі, я думаю, що це не секрет. І я думаю, що якраз причина, з якої там, наприклад, ти не дуже добре, знаєш фізику, так, хоча вона в школі, на базовому рівні звичайно викладається, це просто тому, що тебе там не змогли
ну, пробудити якийсь інтерес, так. заохотити. Ну, дивись, а як ти взагалі вважаєш, якщо до онлайн-освіти тоді повертатися? Добре, з фізикою розібралися? Буду... Ну, розібралися, вже знаєш. Ні, я просто продовжую вважати себе розумною людиною. Батькові привіт, моєму теж, хто ж там вчить. Отак в школу приходиш, дівчинка, скаже, ти вже знаєш. Розібралися. Розібралися. До побачення. Так, хлопці, перестаньте на мене жартувати. Я серйозна людина. Зареєструвався, поговорили, ну ти вже знаєш. От, онлайн-освіта, зареєструвався, поговорили. Ну як поговорили? Там по скайпу, по різних соціальних мережах поговорила. А ось це живе спілкування. Чи не вважаєш ти, що онлайн-освіта забирає цього у людей? Коли ми зібралися в школі, воно має ну, ну не навчили нас, ти не навчили фізики, за те поспілкувалися між собою люди. А, окей, ну частково так, звичайно. Це по-перше. По-друге, ну насправді там є форум для спілкування з експертом та один з одним. До речі, саме от у масових продуктах. Коли там, наприклад, їх проходить, зараз у нас є онлайн-курс, який проходить 151 тисячі людей, якраз спілкування один між одним – це дуже важливий такий елемент якби самонавчання, навчання один одного і так далі, взаємодопомоги. Це по-перше, а по-друге, ніхто не каже, що там онлайн-курси повинні існувати. Типу, є традиційне навчання, є онлайн-курси. І все. І все. І от розділяємо. Да, розділяємо. Або туди, або туди. Так, насправді дуже круто там об'єднуватися в певні групи та вивчати онлайн-курси, чи навпаки запроваджувати онлайн-курси у традиційному навчанні. Коли я проходив свої перші онлайн-курси, ми робили це з одногрупниками, збиралися у кафешці ввечері, і у нас було те ж саме, якби спілкування. Але у нас також ще були тисячі інших студентів, з якими ми могли познайомитися на форумі і так далі. Проте онлайн-курси гарно підходять і для тих, хто хоче, ну я хочу сам навчатися, взагалі не хочу нікого бачити. В традиційній освіті складно знайти. Тобто, по факту, такий якщо момент. Ти шукаєш гарно, ну хочеш зняти житло і шукаєш гарно співмешканця, ти можеш не писати там бажаю такого, такого. Шукаю фізика. Ні, і ти людину, це означає, що людина буде тиха, спокійно собі навчатися. Ні, це зовсім не факт. Чи це не це факт? Це зовсім не факт. Слухай, фізики зовсім можуть якісь такі досліди там проводити, що... Так, так. Я б ще похвалювалася. Зранку прийшов, ще одні двері. От, до речі, як зранку прийшов, не вечір, а зранку. Зранку, власне, чогось Остап приходить додому. Невідомо, чому. Я думаю, що це вже після ефіру він приходить, має на увазі, о 10-й. Можливо. От, онлайн-освіта. Коли ми закінчуємо якийсь виш, ми отримуємо. Ми там такий папірець красивий, на якому написано, який ніхто що зараз не запитує ніде, як мені здається. Ось, але як ти влаштувався на роботу? У мене запитували. Ну, у Суспільному цей папірець. Ох, ми тут явно не на рівних основах. Я жартую, у Суспільному все чесно. Ми зелі взагалі, хочемо поговорити. Так, я про онлайн-освіту. Що отримує на руках людина, ну там у буквальному сенсі, яка закінчує онлайн-освіту, які в неї там перспективи і чого вона не має, який мінус? Окей, онлайн-освіта буває різна, це по-перше. Тобто буває, у нас є продукти, за які нічого не отримують, а є онлайн-курси, за які отримуються сертифікати після проходження онлайн-курсу. Тобто там є, наприклад, 1000 тестів протягом онлайн-курсу, ти відповідаєш, і по досягненні певного порогу правильних відповідей ти отримуєш сертифікат. Це електронний сертифікат з кодом, який підтверджує, що саме ти пройшов його на платформі. Що він дає? Ну, наприклад, один з наших онлайн-курсів Міністерства освіти і науки України зробило обов'язковим для всіх вчителів, які набирають 1 вересня перші класи, для всіх 22 тисяч вчителів. Тобто тебе десь деякі вчителі ненавидять, навіть в тому числі твої, які не дуже добре навчали в школі фізику. Ну, це для вчителів початкової школи, першого класу, але так я не виключаю, що хтось її ненавидить. А якщо ми кажемо, що ви брали за досвід, знову ж таки, дивились там на захід, що відбувається, і так далі. Що там є такого класного, що ви б хотіли ще сюди переманити? Чи... Ну, я зараз ще трішки про сертифікати так продовжу. Бувають, наприклад, курс там з підготовки до ЗНО. Звичайно, що цей сертифікат ти якби сам по собі, що ти пройшов такий курс, не використаєш. Проте це як ну, додатковий такий механізм заохочення і так далі. А десь, наприклад, там у нас був курс для журналістів з економіки. Цей сертифікат дозволяв влаштуватися у партнерські ЗМІ, які з нами були партнерами у цьому курсі. Якщо найуспішніші вони вам студенти, довіряють і да, найуспішніші студенти могли стажуватися у різних виданнях. Журналіст економіки. Економічна журналістика. Економічна журналістика. Тобто йдеться не лише про фізику.
Ні, там багато. Ви вже так розрослися, серйозно, так, що йдеться вже не там, лише. Там багато різних курсів. Так, ось цей курс ми робили з Київської школи економіки та УКС України. Цими вихідними, 8-9 вересня, ти будеш спікером на конференції TEDx у Києві. Так. Це от така офіційна відгалуження від всесвітньої конференції. Які напрямки ти там зачіпатимеш? Зрозуміло, що основна освіта. Тема – це онлайн-освіта, клас. А що ти плануєш у своїй... Скільки у тебе там хвилин буде на виступ? 18. Що можна укласти от 18 хвилин того, що ти не майже, говориш сьогодні? Майже, як у нас в студії, тільки ми не заважатимемо, будеш ти говорити. Взагалі, це дуже мало часу, і я не буду говорити про онлайн-освіту, саме я буду говорити про освіту та підхід до неї. Ну, тобто у мене тема не про майбутнє освіти, не певний там футуризм чи ще щось. У мене про якби світогляд та те, як ми можемо ставитися до освіти вже зараз, щоб власний навчальний досвід покращувати вже зараз. Клас. То як ми можемо ставитися? От уяви, я не знаю, своїм дітям, що ти казатимеш? Ну, хто не знає фізики, то я не розумію. Блін, точно. Ні, ну, своїм дітям я... От іди, йдуть твої діти до школи. Дай людині відповісти. То я не даю, то ти не даєш. Тому для цього тут і сидимо. Ну, своїм дітям я буду казати про те, що їх навчання повинно бути стратегічним. Вони повинні розуміти, навіщо вони це роблять. Якщо їм щось не подобається у школі, вони можуть подивитися на різні джерела. Тобто, якщо їм щось не подобається у школі, це не означає, що це саме предмет поганий. Це, можливо, щось не так з викладанням. Ну і також я своїм дітям буду розповідати про стратегії ефективного навчання, як це робити швидше, краще. Мені здається, що перша фраза, коли знаєш, синочку, Остапе, твоє навчання має бути стратегічним. І ти такий розвернувся і пішов. Далі було круто. Я заміню це, ну, звичайно. Так. Я думаю, а хто знає, може до того часу синочок буде такий сіти, тату, ви зайшли, кажіть. Так. Добре, розумів. Стратегічно. Чому я не така банальність стратегічна? Це ж очевидно, яким воно має бути. Тато, але ти молодець, ти вже робиш певні результати. Перші кроки. Непогано виходить. Завтра зайде ще раз, обговоримо цю тему. Не виключені. Тому що двері в дитячому. Діти – це наші вишні, вони унікальні зараз. А стосовно освіти, ти хотів податися в Америку, чому? Там легше реалізуватися фізикою, чи там, можливо, щось таке, чого нема тут? Ну, взагалі, як ще казав Нобелівський лауреат Річард Фейнман, якщо ти хочеш опанувати певну дисципліну, потрібно вивчати її у різних наукових школах. Угу. Це нормально. Тобто я повчився у радянській, пострадянській науковій школі, і цікаво західну наукову школу. Це по-перше. По-друге, ну, так, звичайно, тобто мені там подобаються лабораторії певні. Ну, я там вивчав напрямки, які є. До того ж, з третього курсу свого університету я проходив онлайн-курси від американських університетів, MIT, Berkeley і так далі. Мені дуже, ну, саме взагалі підхід до освітнього продукту там і став каталізатором того, що ми розробляли цей проєкт, взагалі ЕДР, створили її. Ну і, звичайно, що мені було дуже цікаво попрацювати та повчитися в такій атмосфері. Слухаючи твої слова, я розумію, що в нас є проблема освіти, яка полягає в тому, що Україна посідає, не знаю, чи ти знаєш, четверте місце в світі за кількістю людей з вищою освітою. Угу. Четверте місце – це дуже високий показник, так. Але при цьому показник якості реалізації цієї освіти, він, мабуть, дуже сильно поступається якраз за рахунок у цьому розриву між першими місцями і останніми. Що в даному випадку дає нам самоосвіта, тобто бажання вдосконалюватися завдяки навчанню в університеті, завдяки додатковим, ти кажеш, курсам і іноземним, і онлайн-освіті? Це безпосередньо я хочу, я навчаюсь і я реалізую, чи це мене якимось чином допоможе просунути в суспільстві? Насправді різні можуть бути цілі. Що точно, ну, яка проблема? У нас вища освіта до сих пір розглядається як якась формальність. Ти запитуєш у когось, типу, у тебе немає вищої освіти, як так? Ну, це якесь диво. А я думаю, що це зміниться, по-перше. Тоді багато ефективних, так скажемо, програм, закладів, вони закриються. Ну, я думаю, що ми будемо відходити від того формального папірця і перейдемо вже до більш якогось там, ну,
якогось розуміння, для чого тобі це потрібно. І онлайн-освіта, насправді, якщо ти сам обираєш курс, то це в першу чергу про те, що ти сам його обираєш. Ти сам його обираєш, ти знаєш, навіщо це робити. А далі, які ти саме цілі ставиш, один курс може бути просто там для цікавості, для якогось там підняття свого фундаментального рівня, інший для просування на роботі, інший для того, щоб розповісти в колі друзів, що я пройшов такий онлайн-курс. Цілі можуть бути різні. Головне розуміти, заради яких цілей ти це робиш. І ось цю фазу стратегічності. І підсумовуючи, ну, фазу стратегічності, безумовно, ми будемо повторювати це слово багато так. разів. Мені хочеться дізнатися, де тобі комфортніше, у якому амплуа? Амплуа лектора чи все-таки як науковця, де ти працюєш? Ну, насправді, зараз я вже і не як лектор працюю, ну, якщо тільки про виступи казати, то там, можливо, це можна сказати, що типу як лектор. Тобто я зараз комбіную, напевно, ці підходи. Для мене використання наукового підходу, воно, ну, якби скрізь, і у роботі з командою, і в дослідженні освітніх певних тем, і в розвитку взагалі проєкту. Тобто весь час щось досліджуємо. Ми, до речі, вже сьогодні одного лектора згадували, ми говорили про фільм «Мовчання ягнят», і там був Ганнібал Лектор. Ну, це трошки не зовсім схожі поняття, але десь вони пересікаються. Все добре, прокидайся. Поки ти будеш прокидатися, я скажу, що ми переходимо до інтерактиву. Ми підготували кілька, з десяток там. А може і не один. Ну, Юля, якщо ти знаєш фізику, ти маєш знати і математику. Це можна просто... А я ж сказала, що я не знаю. Полічити. Ага, ну добре. Ну, просто Ілля казав все. Ні, ти казала все, закінчили, розібрали. Розібралися. Та це з інтерв'ю розібралася. Отже, із батьками, які що вивчають. А зараз у нас є для тебе кілька наукових фактів, які ти можеш або підтвердити, або заперечити. Ти кажеш, правда це чи неправда, ми там десь трішки щось наплутали. Просто плюс-мінус. Навіть це навіть не швидше наукові факти. Ага, повідомлення нам напише плюс-мінус. Правда чи брехня? Здогадуватися. Ну, я думаю, що окей. Хтось здогадується, хтось... Поїхали. Давай, Юля. Перше у світі селфі було зроблено у 1839 році. Прикольний факт. Я думаю, що так просто його не вигадали. Ну, так. Добре, ну, окей. Правда. Це Роберт Корнеліус, перший фотопортрет. Він стояв, фотографував себе, не рухався 3 хвилини. 3 хвилини йому пішло. Вау. Молодець який. За 3 хвилини я б сьогодні зробила не те, що селфі, зараз вже я не знаю. 835. До речі, прикинь, а навпаки, мені здається, зараз якраз зробити дівчині одне селфі, це пройде година часу, може навіть дві. Одне ти обереш одне класне, але зробиш ти за 3 хвилини, реально тобі кажу 800 селфі. А Корнеліус стояв і 800 на 3 ось так от робив, щоб одне те вдало показати. Все. Може бути. Хто із речі? В 39-му році. Добре, блискавка. Ну, це для тебе дуже просто, окей. Блискавка ніколи не б'є двічі в одне те саме. Звичайно, неправда. Ну, тут навіть не будемо казати. Коментувати все. Це те саме, що небо, воно... Добре, над нами. Юля. На місяці побувало більше людей, аніж на дні Маріанської впадини. На дні Маріанської впадини хтось бував, так? Взагалі. Ну, я так. Теж прозрів від цього факту. Ні, ну, а звідки ми знаємо? Може, це ми вигадали? Взагалі людина така, що я ого. Вау. Ну, добре, ну, звичайно, так, я думаю, що на місці. На місці було більше. 13, а на Маріанській впадині 3. Круто. І один з них Кемерон. Вау. Окей. Клас. Так, і далі. Є така міль, яка коли виростає, немає рота і помирає від голоду. Міль виростає? Немає рота і помирає від голоду. Ну, в неї там спочатку кокон, потім лялечка, потім вона виростає в метелика, але в метелика немає рота, і вона вмирає від голоду. Ну, не знаю, це типу прикол, пусть хай буде. Таке є? Є. Так, це найбільша міль в Південній Америці. Господи Боже, яка бідна. Ти прикинь, це так про деякі кажуть, от скоро-скоро, от я от скоро займу це позиція. Це тлен. Це приклад. Знаєш, краса не головне. Не можна жартувати, вона теж жива. Давайте. Ну, вона недовго жива. Восьминога тиждень. Восьминога, 2 серця. Вісім ніг, 2 серця. Ну, а у нас все було так? Ну, давайте ні. Ні. Все правильно. У нас все було. Бачиш, як логічно? Три. О. Так і думав. Ніг, нас... тому, ну, бігти. Да, я й подумав, що 2 серця на 8 ніг якось замало. Юля, давай біологія. От це вона знає.
Хоч щось, так? Да? Да. Якщо розрізати дощового черв'яка навпіл, то з двох частин виросте нове тіло. Ні. Ну, не буде двох черв'яків з одного черв'яка. Лише з однієї частини виросте одне тіло. Ти розрізаєш, так? Ну, очевидно. Тоді б їх можна було взагалі так... Дробити, правда? Да, дробити, множити, так. І поїхав на риболовлю, собі одного черва взяв, там покришив, да, поки закинув. Вони всі виросли, так. Так, про університети давайте. Оксфордський університет старіший за імперію ацтеків. А це вже така собі історія. Взагалі, ну, мені дуже складно сказати, тому що я не дуже в цьому розуміюся. Ну, мені здається, що це крута історія. Решті. Ну, Оксфордський університет дуже старий. Угу. Отже, Оксфорд, ти що кажеш, так чи ні? Старіший він чи не старіший? Ну, спробуй вгадати. Так, старіший. І це правда. Ацтеки в 1428 році офіційно стали державою. Оксфордський університет у 1400. Юлія, дай скажи, я знаю, вони ацтеки стали в 1428 році. Потім на початку 16 століття їх знищили французи. А сам Оксфордський університет, коли заснований, невідомо, але перша згадка датована 1096 роком. Вау. От так от. Крутяк. Круто. От, тепер я кажу, нігті й волосся людини ростуть. Оце не ранкова пора. Всі зрозуміли, про що я. Якщо плакати в космосі, то сльози прилипнуть до обличчя. Кому ж це знати, як не фізику? Ну... Прилипнуть, не відлипнуть. Ну, прилипнуть скоріш. Не плакав жодного разу в космосі, думаю, що прилипнуть. Ілон Маск плакатиме, коли приїде на Марс і скаже, нарешті збулося. Так, да, і все прилипло, ніхто не вірить. Так, прилипне, так от, точно прилипне, якщо буде плакати. Прилипне, так, правда. Правильно, є, до речі, експеримент дуже цікавий, коли от космонавт вилив чимало води, там дуже багато собі на око. І вона вся прилипла. Вона вся прилипла до ока, він не міг кліпати, і вона отак за ним. І ще кілька. Садові равлики часто гинуть від того, що перелазять через гострі предмети. Тану. Ну, там та, стоять мотики, стоять лопати. Вони ж там всякі такі гнуться, такі всі... Буль-буль-буль. Тому вони не гинуть. Ні? Не гинуть. Цього. Правильно. Це моє знання біології. Бачите, вони ж такі буль-буль-буль. Не одна ти біологія, знаєш, бачиш. Це жахливо, я не розумію. Розумієш, історія, біологія, і все вгадує, все виходить. Так, дуже зараз складне запитання буде. Пори року змінюються через зближення і віддалення Землі від Сонця. Ні-ні. Остапе, як ти міг до цього докотитися? Ну, так, пора. А від чого змінюється? Зараз. Ну, на кут. Нахил. Вісь, так. Вісі, так. Ідеальний гість сьогодні у нас. І останнє, не про фізику, не про науку. В Португалії 20 видів супів Макдональдс. Дуже багато, ні? Ну, добре, твої варіанти. Ну, я взагалі був в Португалії декілька разів. Я дуже сильно люблю Португалію. Там красиво, правда? Порту мені подобається. Дуже, дуже. І в Лісабоні красиво. А в Коїмбрі один з найстаріших університетів Європи. Уроки географії. Так, скільки супів і чи є вони? Не знаю, я б сказав, що там дуже багато еспресо, супів. Не знаю, а у нас в Макдональдсі є супи? Нема. У нас немає взагалі. Причому сказав я, ніби я знаю. Слухайте, я не знаю нічого 10. Про супи. Добре, 10. Не будемо, довго цей. Ну, в тебе показник, якби я був однією з відомих ведучих, я б сказав, ти сьогодні найрозумніший в нашій програмі. Найрозумніший Ілля Філіпов, він засновник онлайн. Студії онлайн-освіти, буде виступати на конференції TEDx 8-9 серпня, у Києві відбуватиметься, тому дякуємо за те, що завітав. Я думаю, це була яскрава демонстрація того, чому варто брати участь в онлайн-освіті, навіть яскравіше, ніж сама футболка. Ілля Філіпов, пізній ранок шоу, дякуємо, проведжаємо, дякуємо за цікавий такий дискурс. Всі гаразд, дуже щасливо. Так, удачі. Бувай.